Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про основні теми випуску. В Миколаєві та області тривають сніжні опади. Віряни відзначили Різдво у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. Миколаївські нацгвардійці влаштували святвечір у військовій частині. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Більше доби в Миколаєві та області тривали сніжні опади. Малорухомий циклон, в тиловій частині якого знаходиться Миколаївщина, не є небезпечним. Про це повідомляють синоптики. Під'їзні шляхи до міста і області залишаються відкритими. Опади викликані циклоном, центр якого зараз знаходиться над Азовським морем. Сніг, як і його інтенсивність, вона буде поступово зменшуватися. Уже на півночі області у нас снігу немає, іде сніг переважно в південній половині області, і протягом дня він припиниться. Власне, вже припиняється. І до кінця дня вже він припиниться, і завтра теж снігу не буде, істотних опадів не буде. 9 січня очікується мокрий сніг, 11-го опади продовжаться. Різдво Миколаївщина зустріла із снігом. Великих незручностей на території нашого краю опади не завдали, але поодинокі випадки таки трапились. Підрозділи Головного управління ДСНС України у Миколаївській області двічі залучалися для надання допомоги 7 особам, з них 2 дітей. Із снігових заметів вилучено 2 автомобіля. В межах Первомайського району рятувальники вивільнили снігової пастки мікроавтобус у Братському районі, карету швидкої медичної допомоги. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку зі снігопадом в Миколаєві занесло дороги. Як у місті протистоять негоді, дізнавалися наші журналісти. Віктор Стебліч виїхав на роботу за кермом власної автівки зранку. Чоловік скаржився на стан розчищення доріг. Зранку взагалі нічого не робилось. Я, мабуть, думаю, що так само, як і ми, на роботу виходять о 8 ранку, може так. Вранці їхав, на кільці дуже тихо їдеш і заносить машину, тому що слизько. Інший водій Дмитро Суслов каже, що дорогу чистять. Я задоволений тим, що техніка працює. Ще видно, що не з усім пораються. Не всі завдання, які поставлені, не всі виконані. Але сьогодні вранці я їхав на роботу і на шляху зустрів ось у районі Надії 3 авто, які їхали один за одним і чистили. В принципі, я був радий, що є реакція, скажімо так, міста. Так, реакція влади на сніг. І дорогу чистили. Я був у такому піднесеному настрої і навіть помахав водію першої машини. І він їхав такий зосереджений, дуже сумний. Він побачив, що я машу, і такий посміхнувся, і навіть мені посигналив. Спірна оцінка не випадкова. Дороги у місті розчищаються за першочерговістю. Спочатку центральні, потім прилеглі до них. Стан шляхів оцінюють у диспетчерській експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Саме звідти направляють техніку. У нас на моніторі показані камери, які стоять по місту. Не всі, звісно, камери, а... У нас на моніторі показані камери, які стоять у місті. Не всі, звісно, камери. Їх 16 штук. Ось ми бачимо стан доріг. Слизько, не слизько, де потрібне очищення, де потрібна посипка. Тобто у нас є ще GPS, який ми бачимо на карті міста Миколаєва. Як рухаються наші машини, які вулиці вже захоплені. Анатолій Харлан – водій снігоочисної машини. Чоловік щойно повернувся після нічної зміни. З 8-ї вечора 7 січня він розчистив 160 кілометрів доріг міста. Получаємо завдання і починаємо працювати. Отримуємо завдання і починаємо працювати. За надходженням від них продовжуємо далі працювати. Тобто, як працюємо? Чистимо сніг, прибираємо, рятуємо місто, щоб інші люди їздили сухими, гарними дорогами. Приносити користь місту якусь, не так марно живеш. Сьогодні на чергування містом вийшло 15 машин експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Взимку вони обслуговують понад 200 кілометрів міських доріг. Сьогодні виконуються роботи з очищення снігової каші. Машини йдуть групами – 2, 3, 4 одиниці, залежно від ділянки, ширини дороги. І, власне, під час цієї роботи відвали опущені, машини прибирають кашу на узбіччя. Повністю очистити міські дороги співробітники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг мають за 8 годин після завершення опадів. Сьогодні снігопад припинився о 13:30. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській облдержадміністрації відбулася нарада. Говорили про виконання дорожніх робіт в області та про плани на 2019 рік. Звітували керівник служби автомобільних доріг Миколаївської області Андрій Максименко та заступник начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Сергій Сікорський. Андрій Максименко розповів, яку роботу запланувала служба автомобільних доріг в Миколаївській області на 2019 рік. Акценти – це, звісно, Н-14, Н-11 на Дніпро. Т-1507 продовження робіт на Очаків через Парутіно. Також вже 100% відомо, що нам виділяють 60 мільйонів в рамках програми Go Highway на ділянку дороги М14. Якщо ви знаєте, біля заправок ВОГ, там де взагалі асфальту немає, тільки бетон залишився, і то я гадаю, що після зими такої він буде зруйнований. В принципі, на сьогоднішній день по Н-14 ми вже готові виходити на роботи по бетону. Очікуємо тільки зараз погоди стабільної, в якій можна працювати в бетоні. Н-11 також ми готові виходити на роботи, і Т-1507 у нас вже тендери проведені, договори заключені. Тобто картина, як на мою думку, то вона кардинально відрізняється від початку минулого року. Роботи розпочнуться в кінці січня. Підрядники встановлюватимуть цементно-бетонні вузли. І я думаю, що десь у лютому вже буде прикомандирована сюди техніка і люди. Єдине прохання, звісно, це допомогти з розселенням там на місці, але я думаю, що місцева влада там відпрацює. Про витрати та виконану роботу на дорогах місцевого значення у 2018 році розповів Сергій Сікорський. Роботи виконувалися за трьома основними напрямками. Це експлуатаційне утримання автомобільних доріг на загальну суму 91 мільйон 317 тисяч, поточний дрібний ремонт 116 мільйонів 42 тисячі та поточний середній ремонт, який на 4 ділянках, договори по яких були вкладені на 2 роки, це 18 та 19 рік. У 2018 році роботи були виконані на 43 мільйона 389 тисяч. В поточному році, в 2019, будуть продовжені роботи на десь загальну суму 90 мільйонів. У 2019-му максимум зусиль ми повинні докласти для того, щоб забезпечити проїзд до опорних шкіл, до госпітальних округів, до сімейних амбулаторій, з огляду на що там є дороги, які знаходяться на балансі служби автомобільних доріг і які також знаходяться на балансі управління інфраструктури. Я хочу, щоб ви разом відпрацювали. Таке доручення я підписав на глав РДА і ОТГ, щоб вони дали свої пропозиції. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними миколаївські віряни святкували Різдво. Ті, хто завітали до кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері, вітали один одного з Різдвом, а також зі здобуттям єдиної помісної автокефальної православної церкви в Україні. Велика радість, велика подія сталася, народився Син Божий і спас людство від гріха. Для моєї родини, для кожного християнина це дуже велике свято, Різдво Христово, народження нашого Спасителя. Ми завжди з родиною відмічаємо це свято, збираємося всією сім'єю. Це свято дійсно для всієї країни, тому ми історична подія сталася. Всі ми трудимося. Ждемо той день, як дитя свого, що народиться, так і ждемо свято. Я Богу благодарю, що я ходжу, що можу прийти поклонитися в храмі і вдома. Митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир виголосив різдвяне послання митрополита Київського і всієї України Єпіфанія. Велика увага в зверненні новообраного первосвященника приділяється процесу будівництва нової церкви. Найперше маємо надалі підносити молитву за церкву, за подолання ворожнечі та за примноження любові. Також і ми самі маємо відкласти минулі протистояння, відчуження і ворожнечі, бо лише через прощення одне одному ми можемо справді утвердити єдину помісну автокефальну українську православну церкву. Пильнуємо заклики При розпалюванні ворожнечі чи до насильства відкидаємо, а те, що слугує любові та миру, приймаємо. Також митрополит Володимир наголосив на тому, що визнання Православної Церкви України означає торжество історичної справедливості, адже саме з Києва православ'я почало ширитися Східною Європою. Якщо громада в селі, в місті захоче перейти, робить збори, протокол зборів, порядок денний, виносить питання про поєднання, перехід по місту православну церкву. Дається ці реєстрації, ставиться мене до відома, ставляться підписи, печатки і реєструється у державній владі, як це було споконвіку. «12 страв та військовий капелан». В Миколаївській частині Національної гвардії України дотримуються різдвяних традицій. Бійцям влаштували святвечір по-домашньому. Приготування. Наряд розносить страви одну за одною. От повседневного меню мы сегодня отличаемся своим разнообразием. У нас по традиції... Від щоденного меню ми сьогодні відрізняємось своїм різноманіттям. В нас за традицією 12 страв. Значить, в нас з основних страв є це картопля тушкована, плюс риба смажена, значить, в нас є ще оселедець, салат, драники, ось. У нас є калач традиційний, куття, звісно, як же без неї. Святковий день – єдиний день в році, коли є куття. Ніхто не їсть, поки падре читає молитву. Так жартома бойового військового священика-капелана називають в частині. Після молитви – освячення 12 страв. Ім'я і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється куття, благословляються всі інші страви, до неї приналежні. Для того, щоб сісти разом до таємної вечері, яка по всій Україні відбувається, всі родини сідають за круглий стіл, вечерюють, колядують, починається коляда. Ну і так само і ця коляда, святвечір, не вминув нашу частину. 22-річний Андрій Білан призвався 3 місяці тому. Дивується різноманіттю страв. Вечірній стіл, якби постійно. Вечірній стіл, якби постійно. Це традиція, напевно, всіх часів і століть українського народу. Наскільки мені відомо, це постійно таке відбувається саме в цей вечір. Ну, все доволі таки цікаво, або як незвично, дуже незвично. Все чудово. Поділяють погляди Андрія і його товариші по службі. Всі страви звичні для нашого народу, все куштували і вдома, і зараз. Так, трохи незвичний раціон, можливо, трохи від режиму відділилися, але свято ж все-таки. Тому можна, так скажемо, порадувати солдатів. Нацгвардійці відзначають Різдво не тільки в Миколаєві. На даний час командування війська взагалі організовує та контролює організацію харчування, щоб вона була різноманітною. І реагування військовослужбовців на даний час дуже спокійне. Але все-таки ж ми намагаємося їх здивувати деякими стравами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Різдво з копами. До всеукраїнської акції під такою назвою приєднались і миколаївські полісмени. Свято для дітей влаштували на Соборній площі. За кермом поліцейського «Пріосу», який катає маленьких миколаївців, начальник Миколаївської патрульної поліції Віталій Данила. Він каже, акцію проводять вдруге. Перший день, коли ми зробили це рівно рік тому, ми зробили Різдво з копами, катали дітей. І ми побачили, що такий ажіотаж і багато діток, які не знали про це. Тому зробили ми анонс щодо даної події. І підготувалися трішки більше, вже є 2 патрульні машини, тому що ми бачимо, багатенько є охочих, які хочуть вже покататися разом з патрульним. Віталій Данила каже, приємно здивувало, що багато хто з дітей казав, що хоче бути поліцейським. Це враження насамперед для мене, як для керівника патрульної поліції, я бачу те, що це потрібно робити частіше і постійно. тому що саме діти – це наше майбутнє. Бути полісменом, коли виросте, хоче Назар Усачов. Зараз хлопцю 8 років. Ми вже каталися на поліцейських машинах, клацали і говорили в мікрофон. Ян Скачков на захід прийшов із друзями. Каже, залюбки покатався на поліцейській машині та задоволений подарунком, який отримав. Дітям угрожає більш загроза, ніж дорослим. І тому поліцейські повинні більше допомагати дітям, ніж дорослим. Щоб діти більш довіряли поліцейським, я гадаю так. Співробітники патрульної поліції підготували для дітей інтелектуальні конкурси. Всі учасники акції отримали солодкі подарунки від копів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Гарного вечора.